Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних від наших журналістів дивіться далі у випуску. Коронавірус наступає. На Дніпропетровщині за минулу добу зафіксовано 206 випадків. Серед недужих найбільше – жителів Дніпра. Потім у антирейтингу – Павлоград, Кам'янське та Кривий Ріг. За цими показниками Дніпропетровщина посіла четверте місце всеукраїнського антирейтингу. За минулу добу в Україні зафіксували 3774 випадки COVID-19. Найбільше хворих – на Харківщині. Про це повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Він наголосив, з липня до сьогодні в країні збільшилась кількість хворих, які одночасно перебувають у лікарнях. І ще раз нагадав, алгоритм дії при перших симптомах недуги. Ви відразу повинні звернутися до сімейного лікаря. Саме до сімейного лікаря, який, з яким у вас укладений відповідний договор. Ваш сімейний лікар визначає, чи потрібно, тобто опрашує вас, визначає ваші симптоми, чи підпадає ця клінічна картина під саме COVID, під коронавірусну хворобу. Потім цей сімейний лікар повинен, якщо у вас є відповідні симптоми, відправити вам мобільну бригаду, яка у вас повинна взяти тест. Зачинив двері через коронавірус регіональний сервісний центр МВС, який на вулиці Малиновського у Дніпрі, тимчасово закрили через виявлення COVID-19 у двох співробітників. Однак послуги все одно можна отримати в будь-якому іншому сервісному центрі МВС. Для цього треба мати талон електронної черги та за попереднім записом, прокоментував начальник регіонального сервісного центру МВС В'ячеслав Білявський. Клієнти, які зареєструвалися в електронну чергу для отримання будь-яких послуг в цьому центрі, можуть отримати відповідні послуги у будь-якому іншому сервісному центрі МВС за умови наявності талону електронної черги та попереднього запису за телефоном обраного територіального сервісного центру. До речі, у місті Дніпро це два центри, розташовані проспект Праці 16, центр 1242 і центр 1249, розташований проспект Слобожанський 31Д. Місцеві вибори 2020 наближаються. Правоохоронці фіксують порушення виборчого процесу по всій країні, йдеться в повідомленні Нацполіції. За добу надійшло 116 заяв. Серед тих, хто творить статистику – Одеська, Дніпропетровська, Київська та Чернівецька області. У поліції кажуть, більшість порушників нехтують порядком ведення агітації, а ще розповсюджують матеріали, які не мають відповідної інформації про установу, яка друкувала агітки. Врятували на пожежі дітей. На вулиці Чернишевського у Дніпрі горіло підвальне приміщення чотириповерхового будинку. Вогнеборці загасили вогонь за півгодини та врятували трьох дітей – 15-річного підлітка та двох дівчаток – 3 та 1 року. У ДСНС області зазначають, полум'я знищило сміття та дошки на площі 30 квадратних метрів. Крім того, вогнеборці Дніпропетровщини продовжують боротьбу з пожежами на Луганщині, які тривають вже майже тиждень. Як зазначають ДСНС України, найбільш складна ситуація склалася вздовж лінії розмежування, а також на території Станично-Луганського, Новоайдарського та Сєвєродонецького районів. До зони ураження потрапили 32 населені пункти. Приборкують вогонь понад 1500 людей, рятувальники та військові. Це фахівці Луганської, Донецької, Запорізької, Кіровоградської, Полтавської та Харківської областей. Залучені і понад півсотні вогнеборців Дніпропетровщини. Це вже друга ротація. Квіти, сервізи та іграшки для малечі. У Кам'янському влаштували свято для родин, де опікуються дітьми-сиротами та малечею, чиї батьки позбавлені батьківських прав. На сьогодні у місті 20 прийомних сімей та 16 дитячих будинків сімейного типу. Загалом там виховуються 142 дитини. На святі побувала і знімальна група відкритого. У Кам'янському привітали батьків-вихователів прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Свято влаштували з нагоди дня усиновлення. Серед запрошених і пані Інна. Її родина долучилася до доброї справи 10 років тому. За цей час виховали вже 4 дітей. Зараз же під їхньою опікою 2 особливих дівчаток. Хочеться сказати, що було дуже приємно. Приємно отримати подарки, приємно відчувати себе заботу.
А все-таки тут и не только нам, а и детям. Вот я смотрю, такой интересный подарок, так как у меня детки особенные с инвалидностью, то я думаю, будет очень интересно. А у будинку сімейного типу Наталії Перелет мешкають аж семеро дітей. Я очень рада, что наша служба в такое тяжелое время, все знают, да, не забывает про нас. Не только позвонить и поддержать, да, морально, а цветы поручить. Каждому ребенку подобран подарок по возрасту, по его мировоззрению, развитию. Квіти, побутова техніка та пакунки іграшок для дітей різного віку. Подарунки родинам вручив міський голова Кам'янського. Хочется, в первую очередь, от имени всех жителей нашего города поблагодарить вас, ну, за ваш труд, за то, что вы даете возможность детям жить в семье, даете возможность им получить вот это семейное тепло, уют, получить воспитание. Мы, честно, огромное вам спасибо, благодарны вам за это. Желаю здоров'я вам і вашим дітям, успіху вам всього, і з праздником, всього вам самого хорошого. На сьогодні у Кам'янському в 20 прийомних сім'ях та 16 дитячих будинках сімейного типу виховується 142 дитини. Цьогоріч під опіку взяли ще 15 дітей, а всиновили ще 5. Ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб наші діти, які залишилися без батьків, щоб вони отримали родину і виховувалися в сімейному оточенні. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Унікальні перформанси, театральні вистави та сцена посеред річки. У Дніпрі вже вдруге прийшов фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Цьогоріч його присвятили трансформаціям у культурі. На дійстві побувала наша Дар'я Пшенична. Три локації, безліч інсталяцій та перформансів і дві доби у ритмі мистецтва. У Дніпрі, попри карантинні обмеження, відбувся «Гогольфест-2020». Фестиваль підкорює серця відвідувачів масштабністю та ламає шаблони. Головне дійство – біля річкового порту. Десятки митців знайомили глядача зі творчістю. Серед них і флористка Олена. Її незвична інсталяція – енергія кохання. Для її створення авторка використала 2000 метрів різнокольорових ниток, купа гілок дерев та кущів та день роботи. Енергія любви – сильна, мощна, ніжна, ярка. Вона може бути різною. Головне – эту энергию из своего сердца передавать в другое сердце. И, в принципе, это основная идея моей работы. Когда через, вот скажем так, такие уставшие души энергия любви проходит мощным пучком і соєднюють серця. Серед команди флористів і пані Ганна. Вона вже вдруге бере участь в Гогольфесті. Цьогоріч вирішила дивувати новим баченням прекрасного. Основні матеріали – гілки, очерет, осіння листя та сухі трави. От ідея нашого проєкту, що природа проросла скрізь бетон, скрізь це заброшене здання. Красота, вона не ідеальна. Вот. И из природных материалов мы все собрали сами. Вот. И проросло, и стало красиво. Флористика – это не только вот цветочки, букетики. Флористика – это вот такие композиции, инсталляции. У кожному кутку, на кожній стіні будівлі річвокзалу народжувалося мистецтво. Зробив свій внесок в історію Гогольфесту 2020 і художник Вадим. Через ці чудернацькі завитки, чорно-білі лінії та штрихи митець передає глядачам свій посил. Мой посил – будь добр. И, в принципе, я это прописываю в своих текстах, которые выписываю на стене, на одежде, на холстах. В принципе, посыл, который сейчас очень нужен людям. Будь добр. Для любителів нетривіального мистецтва художники підготували пізнавальні лекції. Современное искусство – это разговор с человеком о нем же самом. Это такой вброс информационный для того, чтобы почесать те области в мозгах, которые в ежедневности, в быту мы не используем. И таким образом искусство – это вечная молодость для мышления, для интеллекта. Відпочиває душею у творчій атмосфері пані Лариса. Вона завітала на фест разом з донькою. Каже, кожна інсталяція спонукає до роздумів. Гогольфест подобається тим, що все-таки тут цікаво, які-то струни душі відкриваються, які-то затрагивають мислі і
чувства. До фесту у Дніпрі долучилися сотні людей, які формують бачення сучасних мистецтва та культури. За підрахунками організаторів, протягом 2 днів Гогольфест відвідала майже 1000 шанувальників. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаю вам побільше цікавих подій у житті. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і гарного дня!